Діпель процитував, «Євреї істоти іншої раси – це слово в подобі людини, безмежно могутні, безмежно спритне і безмежно шкідливе. Хочеш, я подарую тобі ідею? Даром, на ознаку нашої дружби». «Я не вірю в дружбу», – відрубав Діпель. «Ну, тоді як аванс? Хто його знає?» «А що, як я попаду до тебе за дріт? Обіцяй, що не будеш змушувати мене робити із лайна чоловічків». Діпель аж заіржав. «Добре, ти в мене ліпитимеш коників». Він витер сльози, що проступили від сміху. «Ну гаразд, Карл Хене, викладай свою ідею. Цього скульптора-єврея ти міг би використати як трамплін для своєї кар'єри». «Яким чином?» Почувши слово «кар'єра», Діпель, здавалось, цілком протворізів. «Я б на твоєму місці цього скульптора Гольдберга, немає ніякого Гольдберга», роздратовано перебив Діппель. «Є номер 803-658 у твоєму таборі, знайдеться який-небудь інший матеріал, крім лайна, ну, наприклад, граніт або мармур. А навіщо? Я б примусив цього номера робити бюсти фюрера, Гіммлера та інших твоїх начальників. Уявляєш, як їм буде приємно одержати такий подарунок в день народження від Мартіна Діппеля? Чому він ще не штурмбанфюрер, подумає кожен з них. А ти знаєш, Карл Хене, у тебе не дурна голова. Та я б на твоєму місці замовив йому і свій бюст із мармуру в античному стилі, в тозі, як стародавній римлянин, могутній торс, нордичне обличчя. Від тебе колись і пороху не залишиться, а бюст Діппеля стоятиме в музеї героїв Третього Рейху. Та хіба мало що можна зробити руками цього в'язня? А ти, Мартіне, йолоп, нічого кращого не придумав, як примусити його возитись у лайні. Діппель задумався, втупившись в одну точку. «У тебе, напевно, не вийде. Дай їм в руки різці, молотки, хай вирізьблюють, бюсти роблять ангелів на надгробники. Це ж такий ходовий товар у нас. Золота жила в наш час», – Діппель згріб Карла на оберемок. «Дай я тебе обійму, приятелю. Твоя ідея мені подобається. Справді, таких майстрів я знайду». 19 листопада почався наступ радянських військ під Сталінградом. Коли у Карла закінчилась відпустка, він подякував небу за те, що йому не треба було вертатись у питомник, де сиділа авіагрупа Келленберга, оточена щільним кільцем російських військ. «Бережи себе, якщо це можливо», – попросила Луїза, прощаючись з ним. Він розповів їй далеко не все, що почув про Гольдберга від Діпеля. Розділ другий. Карл фон Ріттен сидів у порожньому залі офіцерської їдальні і пив, обпікаючи гарячу каву. Відпиваючи маленькими ковтками, він тривожно прислухався до віддаленого артилерійського гулу. Карл добре знав, що це таке, бо всього 20 хвилин тому був над полем бою. Він на власні очі бачив російські танки, що форсували Дон по нетривкій кризі і зламали оборону 8-ї італійської армії. Російські танки на правобережжі Дону. Карл уявив, як мчать, здіймаючи снігову куряву, 34-ки, вибілені для маскування розчином крейди. Від цієї картини стало холодно, адже аеродром був всього за 20 кілометрів від Дону. Незабаром місяць, як Карл служить в авіагрупі Віхмана, але ще не став тут своєю людиною. Начальницький склад авіагрупи, особливо командири загонів, зустрів його насторожено. Своїм новим призначенням він декому прийшов дорогу. Хтось пустив чутку, що фон Ріттен – фаворит рейхсмаршала, його протеже. Після цього його почали побоюватись усі, навіть командир авіагрупи Грубіян Віхман. Чекаючи з дня на день обіцяного переводу в ППО, Карл вважав себе в авіагрупі людиною тимчасовою і не поспішав обзаводитись друзями. Його не хвилювало, що про нього думають штафель-капітани. Службовий авторитет Карла був досить високий, а рицарський хрест та інші бойові нагороди свідчили про те, що, незважаючи на молодість, він встиг понюхати пороху і не байдикував у глибоких тилах. Допивши каву, фон Ріттен закурив сигарету. Над дахом їдальні розітнулись приглушені вихлопи авіаційних моторів, що працювали на малому газу. Це планірували на посадку майстершміти, що повернулись із завдання. «Поспішайте, Гайнце, а я піду поворушу механіків, ці бовдури 40 хвилин морочаться з заправкою.
так може не вистачити часу на другий виліт. Надівши хутряну куртку і шоломофон, Карл попрямував до виходу, безшумно ступаючи по килимовій доріжці новенькими унтами із хромовим верхом і електричним підігріванням. Щосили штовхнувши ногою набухлі двері, він відчинив їх і зник у клубах морозної пари, що увірвалися із вулиці. Грета мерзлякувато стинула повними плечима, що проглядали крізь прозору кофточку. Одягнута вона була явно не по сезону і не для російського клімату, боже мій. Що буде далі, я боюсь, що скоро притулюсь в бурульку. Грета взяла із плити кофейник і підійшла до Трагмюллера. Будь ласка, гер обер-лейтенант, випийте ще чашечку. Наливаючи каву у чашку із саксонського фарфору, вона, мов би, ненароком торкнулась тугої груді його плеча. «Грето», – признався він жінці, – «я волів би посидіти з тобою, а не летіти туди, куди поведе мене фон Ріттен». Трагмюллер знехотя надів куртку і попрямував слідом за ведучим. Назустріч простувала юрма льотчиків, що тільки із завдання. Ці щасливчики на сьогодні відлітались. Тепер вони можуть не поспішати пити каву і лапити Грету, яку льотний склад ескадри прозвав «Спаркою». Примітка «Спарка» – двомісний учбово-тренувальний винищувач. Як тільки фон Ріттену доповіли про готовність літаків, він попрямував до телефону, щоб запросити дозвіл на виліт, а Трагмюллер забрався в кабіну Месершмітта. Несподівано в безхмарному небі почулось рівне басовите гудіння російських моторів. Усі, кинувши роботу, з острахом подивились у тому напрямі, звідки долинав гул, що перекривав гуркіт далекої артилерійської стрільби. Хтось із солдатів крикнув «Чорна смерть!» і механіки кинулись у запорошені снігом щілини. Фон Ріттен, озирнувшись, побачив, що на літаку Трагмюллера закрутився гвинт запущеного мотора. Він спочатку теж хотів побігти до свого літака, але помітивши, що з-за аеродромних споруд вимчала на бриючому польоті шістка Іл-2, зрозумів, що злетіти спізнився і йому треба поспішати в сховище. Штурмовики на межі аеродрому зробили гірку і, набравши висоту, почали по одному пікірувати на стоянку літаків. Останнє, що встиг помітити фон Ріттен, падаючи обличчям униз на дно старої воронки, пристосованої солдатами під нужник, це снігову куряву за хвостом Месершміта, що злітав із капоніра. Потім розітнувся свист, від якого похололо в душі. Фон Ріттен, відчуваючи себе беззахисним, щільніше притиснувся до землі і, закривши голову руками, намагався дихати через рукав куртки, щоб не задихнутися від огидного смороду. Трагмюллеру вдалося злетіти за долі секунди до того, як на аеродромі почали вибухати бомби. Холодний двигун кілька разів чхав, даючи перебої і загрожуючи заглухнути, але потім прогрівся і запрацював нормально. Сховавши шасі і привівши літак у набір висоти, Трагмюллер огледівся. Іли, замкнувши коло, штурмували і обробляли цілі вогнем реактивних снарядів та гармат. На стоянках літаків чорніли на снігу вирви від авіабомб. Чотири месершміти горіли неяскравим у світлі сонячного дня полум'ям. Набравши потрібну висоту, обер-лейтенант розвернувся у напрямі аеродрому. Атакувати штурмовиків, коли по них вели вогонь зенітки, він не збирався. У нього не було бажання напоротись на свій снаряд. Відійшовши у бік сонця, Трагмюллер чекав, коли іли закінчать роботу і вийдуть із зони зенітного вогню. Нарешті штурмовики скинули боєприпаси. Розімкнувши захисне коло, вони зібралися у ланки і потяглися на схід. Уважно оглянувши повітряний простір і пересвідчившись, що штурмовики йдуть собі без прикриття винищувачів, обер-лейтенант дав повний газ і почав стрімке зближення. Якби це була інша ціль, Трагмюллер, який злетів один, постарався б ухилитись від бою. Але зараз покуса здійснити несподівану атаку з мертвого простору була надто велика. Круто спікірувавши вниз, він вихопив Месершмітт над самими верховіттями дубів Придонського лісу так, що іній посипався з гілок на обличчя російських солдатів, які провели його машину недобрим поглядом. Коли до горбатих залишалося не більше 500 метрів, Трагмюллер зробив гірку, наклавши перехрестя прицілу на замикаючий літак.
на гірці знизу після пікірування. Льотчики Іліу не знали про його присутність. Трагмюллер атакував їх зі сфери, що не проглядалась. Втім, якби штурмовики розімкнулись по фронту, вони могли б бачити, що відбувається у хвості літаків їхніх товаришів, але ці іли йшли компактно, мов на параді. Успішно атакувавши німецький аеродром, вони благополучно перетнули лінію фронту і тепер летіли на її територію. Азарт бою, загострене почуття небезпеки і бойового напруження у них змінилося почуттям розслабленості. Це природна реакція будь-якої людини, що виконала небезпечну роботу. Однак льотчики, які не привчили себе бути надзвичайно пильними аж до посадки, часто розплачувались за це дорогою ціною. Самозаспокоєння і благодушність, які наставали після бою, спричинялися до багатьох передчасних смертей. Найчастіше про це забували молоді пілоти, які не мали бойового досвіду. З четвірки Іл-2, яка йшла у бік фронту, помітили атакуючи Месершміт і встигли про нього повідомити по радіо, але було пізно. Трагмюллер уже натиснув на кнопку керування вогнем. Месершміт затрусився, наче велетенський відбійний молоток, і півсотні куль та снарядів пронизали фюзеляж Іла. Від російської машини полетіли клапті перкалю. Гайнц Трагмюллер, виводячи літак із атаки, так близько проскочив над атакованим Ілом, що чітко розглядів заклепки і патьоки мастила на його брудно-голубому черві. Вийшовши з атаки, він знову оглянув простір. Тепер, заглибившись на радянську територію, він найменше бажав зустрічі з російськими винищувачами. За давно заведеним для себе звичаєм, Трагмюллер після першої атаки завжди виходив з бою, незалежно від його наслідків. Цього ж кануну додержувався і його новий ведучий майор фон Ріттен. Раптові стрімкі атаки, як правило, закінчувались перемогою, а негайний вихід з бою, тільки на ворог виявив тебе, гарантував безпеку. Таку схему повітряного бою використовували більшість німецьких асів. Підбитий російський літак всупереч законам аеродинаміки, похитуючись з крила на крило, продовжував летіти на схід. Було б безглуздо робити другу атаку, коли елемент раптовості втрачено. Та надто вже велике було бажання добити зранену машину і записати чергову перемогу, тим більше, що за кожен збитий літак належала чимала премія. Атакована група штурмовиків знизилась і, розімкнувшись по фронту, збільшила інтервал між літаками. Трагмюллер знав, що іли приготувались до виконання противинищувального маневру ножиці, але він уже заходив на повторну атаку. Мабуть, обер-лейтенант не зміг би пояснити, що його спонукало до цього. Тевтонська гордість і зневага до противника, жадібність до грошей чи мисливський азарт, викликаний підраненою дичиною. Зближаючись з машиною, що втратила швидкість і коптіла мотором, він бачив боковим зором, як два штурмовики зробили довороту його бік, пішли на зустрічно пересікаючих курсах, затискаючи Месершміту ножиці. Це ставало вкрай небезпечним, але азарт гравця і ставка на перевагу Месершміта 109 у швидкості над інертними броньованими машинами росіян пересилили бажання вийти з бою. От уже силует Іл-2, що важко перевалювався з крила на крило, заповнив майже все лобове скло ліхтаря кабіни. Тепер промах виключено в вогоні, в думці скомандував собі обер-лейтенант, натискуючи на гашетку. Іл задимів ще дужче і, не випускаючи шасі, пішов на вимушену посадку. Та Гайнц Трагмюллер цього вже не бачив. Ту мить, коли Месершміт відкрив вогонь, на ньому схрестилися вогняні траси, що виплеснулися із гармат штурмовиків, відстороняючи його від підбитого товариша. Обер-лейтенант відчув сильні удари. Здавалось, кілька важких кувалд обрушились на ліхтар Месершмітта, розбиваючи його на дрібні осколки. В машину вдерся шалений потік повітря, що обпік холодом і вдавив його в спинку сидіння. Осколки снаряда, що вибухнув на дості приладів, пронизали йому груди й голову. Пекучий біль паралізував і затьмарив свідомість. Коли льотчик прийшов до пам'яті після миттєвої непритомності, машина його падала, накренившись ліворуч. Земля була зовсім поряд. Гайнц Трагмюллер виразно побачив сухі кошики соняшників на незібраному засніженому полі, оплений перед смертним жахом, заплющив очі. Звідки у росіян стільки авіації?
Капітан, що мовчав під час вечері, стукнув по столу кулаком. Ми безперестанно б'ємо їх із 41-го року, а їх стає все більше і більше. Карл нічого не відповів. Що він міг сказати штафель-капітанові, який втратив учора у повітряному бою молодшого брата? Справді, у морозному небі середнього Дону зранку до вечора в повітрі висіли ескадрильї російських штурмовиків та пікірувальників П-2. В запеклих наземних боях росіяни тіснили їх з Дону на Донбас. Важкі бої тривали і в районі Сталінграда. Там німецьким військам було ще скрутніше. Зібрана в один кулак військово-транспортна авіація Люфтваффе, підсилена бомбардувальниками Х-111, неспроможна була доставити навіть п'яту частину вантажів, необхідних для оточеного угруповання Паулюса. Великі перебої з постачанням відчувалися і в авіагрупі Віхмана. Особливо погано постачали бензин. Кантемирівка, Лисичанськ. Хіба коли фон Ріттен забуде ці незвичні слов'янські назви? Калейдоскоп важких повітряних боїв, поспішний відступ під ударами радянських танкових корпусів, довжелезні багатокілометрові колони полонених, італійці, німці, австрійці, угорці, румуни. Наче велетенські сіро-зелені гусениці, вони повзли в російський тил по засніжених дорогах. Для них війна була закінчена. Карл промчав над такою колоною на бриючому польоті. Німецькі та італійські солдати попадали в сніг. Тепер вони байдуже поглядали на червонозоряні літаки і рили носом землю, побачивши чорні хрести. Парадокс. Німці боялись німців. А ще більше їх лякав моторошний Сибір, про який вони наслухалися із виступів Геббельса, цієї бездонної горлянки. Промерзлий сніг вищав під залізними шипами підметок. Німецькі чоботи і альпійські черевики, на підошвах яких було більше заліза, ніж шкіри, не стільки гріли, скільки морозили ноги, що вже втратили чутливість. У напівспалених хуторах і селах їх обпікали очі російських жінок та дітей. Невже ці жалюгідні, голодні, напівзамерзлі люди принесли в Росію стільки горя і смертей? «Гітлер капут!» – горлали вони, намагаючись задобрити переможцю. І це звучало так само природно, як недавній їхній «Хайль Гітлер». Напередодні Різдва залишки розбитої в боях авіагрупи Віхмана було перекинуто літаком Ю-52 на базовий аеродром Тацинська. За чутками, що просочилися із штабу 4-го флоту, тут мали поповнити їх особовий склад і укомплектувати бойовою технікою. Це було зовсім не те, що переформування де-небудь у Фатерлянді, але цілий місяць у тилу – це був ніби додаток до відпустки. Вщерть захаращений бойовими і транспортними літаками аеродром Тацинська працював дуже напружено. Один за одним у похмуре небо злітали транспортні літаки і, ховаючись у хмарах, ішли на схід. Туди, де радянські армії все тугіше затягували зашморг, накинутий на шию угруповання Паулюса. Майже одночасно із їхнім літаком до пустого капоніра підрулив Ю-52, що повернувся з Сталінграда, як свідчив розпізнавальний знак, намальований під пілотською кабіною «Оранжева свиня», що грає на скрипці. Цей екіпаж був з авіашколи «Швейнцлеге». Гофрований дюраль фюзеляжу і площин у Ю-52 в кількох місцях був пробитий осколками зенітних снарядів. Він ще не встиг вимкнути всі мотори, як біля літака вже стояли два санітарних фургони. Це в них відпрацьовано непогано, подумав Карл, дивлячись, як санітари з носилками бігом кинулись до вантажних дверей літака. Картина вивантранених, які стогнали, справляла гнітюче враження. Брудні, обморожені, неголені, закутані від холоду в якесь ганчір'я, вони зовсім втратили належний вигляд вояк, притаманний німецькому солдатові. Карлові захотілося поговорити з пілотами, які прилетіли із котла. Але розмови не вийшло. Спустошені і знервовані, вони ще не відійшли від пережитого і мовчки курили, жадібно затягуючись тютюновим димом. «Ну як там справи?» – запитав Карл у капітана, обличчя якого здалось знайомим. Але командир Юнкерса нічого йому не відповів. І з злістю махнувши рукою, він пробурмотів прокляття і відвернувся до тритонного тягача «Ханомаг», який саме під'їжджав на
Якісь тут всі ненормальні, подумав Карл, щулячись від морозного вітру. Як аеродром було забито транспортною авіацією, стягнутою сюди з усієї Європи, так і станиця Тацинська була переповнена розквартированими в ній льотно-технічним складом авіагруп, підрозділами охоронної дивізії, персоналом авіабази, фронтових складів, з яких постачали 6-ту армію, оточену під Сталінградом. Фон Ріттена влаштували на постій у будинок, де вже було розміщено екіпаж командира транспортного авіазагону. Незважаючи на тісноту у будиночку, капітан Герман Шюцце зустрів Карла не тільки ввічливо, але й гостинно. «Розташовуйтесь, майоре, на сусідньому ліжку», – запропонував він, провівши фон Ріттена в маленьку світлицю. «Сподіваюсь, ви не відмовитесь зустріти з нами Різдво і розділити святкову трапезу. Хай йому чорт», – спохватився Карл, – «я зовсім забув, що свято. Приймаю ваше запрошення з глибокою вдячністю. Початок о 9-й вечора, попередив Шюцце. Засиджуватись довго не доведеться для людей Різдво, а нам вранці в Сталінград». До самого смерку Карлові довелося разом із Віхманом вирішувати невідкладні справи, пов'язані із розквартируванням авіагрупи. Прибувши на квартиру у призначений час, Карл ще в передпокої почув дразливий запах смаженого м'яса. А коли побачив святковий стіл, то аж присвиснув від подиву. Він був накритий з давно небаченою розкішю і вгинався від ковбас, сирів, консервів, а серед цього достатку височило велике блюдо із запеченим поросям, від етикеток французьких вин та коньяків рябіло в очах. «Шикарно живете, камераде», – позаздрив Карл, – «візьміть мене до себе в екіпаж хоча б стрільцем-радистом». Капітан Шюцце, задоволений справленим на гостя враженням, зауважив, зараз у Тацинській на складах що завгодно організувати можна. «Хіба ми даремно в котел харчі возимо з ризиком для наших безцінних організмів? Хоч вин і закусок було досить, особливих веселищів не було». Екіпаж, пам'ятаючи про завтрашній виліт, пив легкі вина і то вельми в міру. Карл в самотині прилаштувався біля пляшки французького коньяку «Камю», прислухаючись до розмови сусідів. Транспортники говорили про своє наболіле, про запеклий зенітний обстріл на підходах до котла, про яки і Ла-5, що блокували повітряний простір над кільцем, про удари російських штурмовиків та бомбардувальників на аеродромах вивантаження «Гумрак», «Басаргіно» і «Питомник». Поступово розговорився й Карл. Він почав розпитувати Шюцце про подробиці їхніх рейсів за два російські фронти. Той, димлячи порцеляновою люлькою, розповів відверто. «Нашим транспортникам добряче перепало у травні 41-го, коли ми висаджували десант на Кріт. Але те, що відбувається тут, не витримує ніякого порівняння. Росіяни відучили нас літати у котел у гарну погоду». Шюцце пригубив келих і відпив маленький ковток. 10 грудня ми великою групою приземлились на аеродромі Басаргіно. Поки нас розвантажували, прилетіли Іл-2 і влаштували нам справжню. Вони спалили майже всі літаки групи. Я вцілів тому, що розвантажився і відлетів до атаки штурмовиків. У цей день на Басаргіно росіяни знищили 22 Ю-52 та ще 20 машин збили в повітрі їхні винищувачі і зенітки. Втративши 42 машини, наші люфтфюрери не порозумнішали. Назавтра в ясну погоду вони знову послали в котел цілу армаду, котру вів командир нашої транспортної групи. Він не зміг відмовитись від цього завдання, бо йому сказали, якщо ви не доставите нашим доблесним воїнам патрони і продовольство, їм залишиться одне – битись багнетами і жерти конячі трупи. Їхня загибель буде на вашій совісті, отож уперед, герої. Про ваш подвиг знатиме сам фюрер. Але подвигу не вийшло. На підході до кільця ми зустріли такий винищувальний заслін росіян, що пробитись через нього на наших тихоходах Ю-52 було все одно, що проповзти на череві в годину пік через Кронпринц-Уфер, коли вона забита автомобілями. Примітка: Кронпринц-Уфер пожвавлена вулиця в центрі Берліна. Ла-5 розтерзали флагманську групу за 3 хвилини, а я завалив крен градусів на 60, як винищувач, і розвернувся, знизившись до 10 метрів. Мене і моїх хлопців врятував зимовий камуфляж на літаках, який допоміг нам загубитись на тлі засніженої землі. Тепер ми туди літаємо вночі або ж у заметіль. Якщо раніше, втомившись від польотів, ми благали Всевишнього послати нам погану погоду,
то тепер молимось, щоб було безхмарне небо. А вантажі, які ми доставляємо в котел повітрям, це однаково, що дріб для носорога, зробив висновок капітан. Там наші хлопці злопали всю румунську кавалерію. Поранених не встигаємо вивозити. Їх вантажать з бійкою. А вчора фельджандарми прямо біля літака розстріляли двох дезертирів, які, вдаючи поранених, намагалися вилетіти із гумрака. Їм не допомогли бинти, які вони накрутили на здорові руки. «Чим усе це закінчиться?» – запитав Карл, але йому ніхто не відповів. На хвилину за столом запанувала скорботна мовчанка. «Скільки вам років, Германе? Коли ви встигли повоювати в піхоті?» – спитав фон Ріттен, роздивляючись на його грудях овальний знак із перехрещеним багнетом і гранатою. Він знав, що цю суто піхотну регалію видають за 10 штурмових атак. Щуце посміхнувся. «У вашому віці, майоре, я командував авіагрупою Хейнкелів, яка ковентрірувала Англію. І зоря моєї слави швидко підіймалася у зеніт. Та, на жаль, кар'єра моя так само стрімко закінчилась, як і почалась. Її занапастив мій підлеглий Боудур у чині фельдфебеля. Він примудрився переплутати цілі розташовані на відстані стамарських миль і замість англійських кораблів відбомбився по своїх. Однією скинутою серією бомб він ухитрився послати на дно два наших есмінці – Леберехт Маас і Макс Шульц. Важко уявити, яка це була фатальна влучність. Ніч, море, невеликий шторм, один натиск кнопки, два кораблі «Кригсмарине» із 5 мостами, 40 моряками пішли у морську безодню. Снайпера фельдфебеля розстріляли, а мене, як його командира, рейхсмаршал відпровадив спокутувати провину в піхоту. Там воював майже рік, до першого поранення. А потім госпіталі, медкомісія, я прощений, але не повністю реабілітований, потрапив на старий, надійний, як фаєтон Ю-52. До речі, майоре, мені ця штука, він торкнувся пальцями знака учасникові штурмових атак, нелегко дісталась. За кожну штурмову атаку під вогнем росіян я волію тричі злітати в оточений Сталінград у найгіршу погоду. По півночі Карл на слухняних ногах над силу добрався до ліжка і відразу заснув, навіть не роздягнувшись. Перед ранком йому приснилася гроза, що застали їх із Луїзою в Потсдамі. Він ще раз пережив ті щасливі хвилини, коли вони сховались у безлюдній альтанці Дверцевого парку в Сан-Сусі. «Майоре, прокиньтесь, майоре!» Карл відчув, як його сильно смикнув за ногу. «Що сталося?» – спитав він невдоволено. «Росіяни близько. Тільки-но проспівала їхня Катюша. Треба бігти на аеродром і спробувати піднятися в повітря». Слова Щуце вплинули на Карла так, мов би на нього вилили відро холодної води. Через хвилину, накинувши куртку, він мчав за хлопцями з екіпажу транспортника, боячись загубити їх з очей в тумані і при цвітанковому мороку. Вискочивши на вулицю, що вела до залізничної станції, він ледве не зіткнувся з капітаном. Той прислухався до наростаючого гулу моторів. З сусіднього провулка виринула ледве помітна туша танка. «Лягай!» – крикнув Щуце і повалився в замет біля плоту, потягнувши за собою Карла. Заплющивши очі від жаху, фон Ріттен усім тілом втиснувся у засніжену землю, відчуваючи, як вона двихтить під брязкаючими гусеницями стальної потвори. «Звідки тут, у глибокому тилу, російські танки?» – дивувався Карл. Танки пройшли зовсім близько, обдавши льотчиків сніговою курявою і запахом згорілої солярки. Карлові мимоволі пригадалась обкатка дрезденських юнкерів тракторами, але той епізод був просто дитячою забавкою. Вони встигли, низько пригнувшись, проскочити під колесами ешелону, на платформах якого стояли Месершміти 109 із відстикованими крилами. «Мабуть, нам припровадили», – подумав Карл, але зараз йому було не до літаків. Засапавшись, відчуваючи, що серце отот вистрибне з грудей, Карл продовжував бігти за Щуце. Відпочивати було ніколи. Позаду гриміли постріли танкових гармат. Російські танкісти, вдершись на станцію, розстрілювали залізничні ешелони. Відблиски спалахів.
Певно, велика магічна сила була у батькового талісмана, тигрового ікла. А може і піхотний досвід Гауптмана Шульце допоміг проскочити їм на аеродром мимо російських танків, що приготувались до атаки. Правда, їх мало не перестріляла наполохана охорона аеродрому, але зрештою втікачі потрапили на стоянку літаків. Юнкерс Шульце стояв порожній, похмурий, мов занедбаний сарай. Але мотори літака уже були прогріті і випробувані. Остигаючи на морозі, вони тихенько потріскували. Почало світати, і в цей час гарматна стрілянина наблизилась до самого аеродрому. Ганс Міхель, де ви, собачі діти, гукнув Шульце своїх механіка і моториста, які пішли на аеродром задовго до світанку, щоб підготувати машину до виліту. «Ми тут, гер капітан», – озвався механік, виповзаючи із заметеної снігом землянки. «А ми вже не знали, що нам робити. Швидко по місцях до запуску», – наказав Шульце, сідаючись у командирське крісло. Він ще не встиг віддихатись від бігу по засніженій місцевості, але, опинившись у звичній обстановці, враз заспокоївся. Коли запустили третій мотор, на літакових стоянках почали вибухати снаряди. Побачивши, що літак готується до зльоту, до нього кинулись з усіх боків солдати і офіцери. «Зачинити двері», – наказав Шульце. «Не брати нікого, інакше перевантажена машина може не злетіти зі стоянки». Карл на силу зіштовхнув на землю якогось здоровання Есмана, що вчепився за двері, і допоміг механікові закрити її на защіпку. Перед ним прямо на підлозі літака сиділо з десяток щасливчиків, які встигли забратись у машину. Але висаджувати їх не було часу. «Злітай!» – крикнув Карл льотчикові. І тут побачив, як автоматна черга продіряв у двері. Кулі пройшли в кількох сантиметрах від його плеча. Він глянув в ілюмінатор. Есесівець, якого він викинув, садив із автомата по пілотській кабіні. Герман Шульце вивів оберти, і Юнкерс, хитаючись на нерівностях, пішов на зліт упоперек аеродрому, бо російські танки вже на злітній смузі, а частина їх, рухаючись уздовж стоянок, давила гусеницями хвости юнкерсів. Коли літак опинився у повітрі, механік і моторист винесли із кабіни скривавлене тіло вбитого штурмана. «Куди ми летимо?» – спитав Карл у Шульце, сідаючи на штурманське місце. «По радіо дали команду всім, хто може злетіти, прямувати на Новочеркаськ. Там аеродром готовий до прийому». Карл узяв олівець і почав прокладати маршрут на карті, забризканій кров'ю загиблого штурмана. Щасливе врятування Карла фон Ріттена, що зумів вилетіти із пекла та цинського побоїща, ще не було кінцем його казкового везіння. Тут, у Новочеркаську, де розташувався штаб 4-го повітряного флоту, на нього чекало довгожданне розпорядження відкомандирувати його в резерв фюрерштабу, що був у Берліні. Знайомий офіцер з ескадри Хорст Вессель, якого він випадково зустрів, йому розповів, що залишки авіагрупи «Гончі пси» також виведено у Фатерлянд на переформування. Сам полковник Келленберг загинув у гумраку наприкінці грудня, потрапивши під бомбу, скинуту російським пікірувальником. Льотчиків в авіагрупі залишилось зовсім мало. Уціліли Ервін Штімерман, Руді Шмідт та ще кілька молодих пілотів з останнього поповнення. Те, що живі Ервін і Руді, Карла обрадувало. Йому дуже захотілося знову зустрітись з ними, щоб літати в одній групі із цими випробуваними хлопцями. Розділ третій. Приїзд у Берлін Карла фон Ріттена збігся із командировкою Гуго. Родичі не бачились близько року. За цей час Шурин зовсім округлився, і коли б не просторий генеральський мундир, яким він намагався приховати повноту, його можна було б вважати за процвітаючого ділка. Завдяки сприянню Герінга і дружнім зв'язкам з вищими чинами Люфтваффе, йому вдалося всю війну просидіти на заході в штабі Кеселерінга і не забиратись далі Середземноморського театру воєнних дій. «Здрасти, великий воїн Зігфрід!» – мовив він, обнімаючи Карла. «Аж як обвішався орденами! Позич штук 5 похизуватись перед дамами!» Обскакав, обскакав свого Гуго, навіть рицарський хрест на шиї, а вже ж підтримав Карл жартівливий тон розмови. «Чого доброго обженеш, ваше превосходительство? Тепер до генерала незручно звертатись на ти. Доведеться свого друга і родича величати екселенцем.
Гуго був задоволений. Одержавши генеральський чин, він пам'ятав про це і увісні. «В домашніх умовах я не стану змушувати тебе до цього, як бачиш, не тільки ви воюєте в Росії, не тільки вас увінчують лаврами. Як Єва, як діти, спасибі, у Франції зараз спокійніше, ніж у Німеччині. Томі нас менше тривожить своїми нальотами». Поки Фрідріх накривав на стіл, теревенили про спільних знайомих і всілякі дрібниці. А коли Дворецький вийшов, заговорили відверто. «Давай, Карлхене, вип'ємо за твоє благополучне повернення. Ти дуже вчасно вибрався з Росії. Невже Паулюсу так погано? Адже витримала 16-та армія оточення у Дем'янському котлі. Цілковитий розгром армії Паулюса – справа найближчих днів. Із деблокуванням у Манштейна, ти знаєш, нічого не вийшло. А більше визволяти її нікому. Фюрер наказав Паулюсу триматись до останнього. Помовчали. Мовчки випили. Те, про що вони подумали, краще було не вимовляти в голос. До речі, Гуго, Карл підвівся, хочу вручити тобі деякі. Незабаром він повернувся із соболиним коміром і двома пляшками російської горілки. Він простягнув хутро Гуго, купив випадково у Харкові у комісійному, заплатив окупаційними марками зовсім дрібницю. Подарунок призначався Луїзі, але вона разом з батьками була у Швеції. А ця горілка довоєнна. Такої тепер в усій Росії не залишилось. Випадково знайшли у захованому складі. Гуго подивився на напис, обрамлений колосками. «Горілка пшенишна», – прочитав він, пожвавішавши. «Я ж її пив у Росії задовго до війни, і мені вдалося побувати там в одній спецкомандировці. Колосальний напій. Відкоркую одну зараз». Він, мов справжній знавець, дмухнув на хутро. «Єва Марія, буде в захваті, а вже ж, це хутро особливо пасує білявим». Розчервонілий Гуго закурив сигарету. «Ти пам'ятаєш нашу розмову в Парижі?» «Звичайно, я кілька разів шкодував, що не погодився на твою пропозицію. Тепер я тобі хочу запропонувати дещо інше. Частину винищувальних авіагруп, у тому числі і колишню авіагрупу Келленберга, буде передано після переформування у протиповітряну оборону Рейху. Я про це чув від молодшого Єшенека і просив допомогти вернутись у мою колишню авіагрупу. На нього особливо не покладай надії. Його брат і небіжчик Удет жили із Мільхом, як кіт з собакою. Тому ніяких прохань, що надходитимуть від Єшенека, генеральний інспектор виконувати не стане. Але ж кадри, організація, комплектування ВПС – в його руках. Але ти можеш мені допомогти в цьому? Спробую. До ВПО рвуться зараз найдосвідченіші льотчики, які мають відмінну сліпу підготовку. Інших не беруть. І знаєш, чому всі так прагнуть туди? Гуго загнув перший палець. Можливість швидкого просування по службі. Спеціальні винищувані частини тільки створюються. Гуго загнув другий палець. Відносна безпека нічних дій винищувачів у порівнянні з боями на Сході. І нарешті Гуго загнув відразу решту пальців у кулак, кращі умови базування, близькість до родин, підвищення оклади. Гуго, я тобі презентую ще й оце. Карл вийняв із шухляди столу срібний портсигар із випуклим зображенням величезної голови, перед якою завмер вершник із списом і три пачки цигарок наша марка. Попрошу нас знову звести в одну групу з Ервіном Штімерманом. «Дешево ти підкуповуєш генерала», – засміявся Гуго, відкриваючи коробку цигарок з незвичайними картонними мундштуками. «Та гаразд, хай буде по-твоєму». Німеччина одяглася у траур. Залишки розгромленого угруповання Паулюса капітулювали. Замість звичайних бравурних маршів з динаміків лунали сумні мелодії Шуберта і Баха. Послухавши виступ радіокоментатора генерала Дітеріхса, Карл і Ервін згоріна повість до чортиків. Все гинуло. Пішли прахом нелюдські зусилля і жертви. Їх вибили з Волги і Кубані, з Дону і передгір'я Кавказу. Найкращі дивізії Рейху знайшли кінець у промерзлих, продутих лютими вітрами просторах дикого поля. Карл згадав бачені з повітря під час літнього наступу сталеві лавини німецької техніки. Все дісталось росіянам. Ті гармати.
страшні непоправні втрати у людях і в техніці, бурмотів Ервін, розхлюпуючи вино на скатерть і штани Карла. Справді, Ервіне, тепер, якщо ми пустимо на брухт навіть Ейфелеву вежу і всі нічні горщики Німеччини, нам не вистачить відшкодувати втрачене під Сталінградом. Здавалося, остаточна перемога і кінець війни тепер оманливі і недосяжні, як зорі, що сховались за щільною пеленою. Фельдмаршал Мільх призначив їм прийом для особистої розмови на другий день після закінчення національного трауру. Від цього прийому залежало багато що. Схвильовані льотчики не могли всидіти вдома і вийшли за 2 години до призначеного строку. Щоб згаяти час, вирішили поблукати по місту. На Фрідріхштрасе льотчиків атакувала юрба повій. Жінки із яскраво намальованими ротами і довгими накладними віями, досвідченим поглядом, визначивши фронтовиків, намагалися здерти із них здобич. «Гермайор, чи не бажаєте відпочити з дороги? Зайдіть у гості до молодих удів. Не скупіться, панове офіцери, у нас ви знайдете те, що немає навіть у Парижі. Як винагороду тут брали все, від продовольчих талонів на жири до французької білизни і косметики. Особливим попитом користувалися російські хутра. Зимовий сезон був у розпалі. І це німецькі жінки», — обурився Карл, ледве вибравшись із Фрідріхштрасе. До цього здорування жінки чіплялись особливо настирливо. «Куди дивиться поліція? Це ж не загрожує безпеці Рейху», — підсміювався Ервін. Він не був ідеалістом. Німецька жінка завжди була прикладом дбайливості, ощадливості і поміркованості. Навіщо зривати квіти на солоди даром, якщо можна мати вигоду? Атмосфера великого штабу була чужа для них, фронтовиків, які 3 роки провоювали на різних театрах воєнних дій. В суворому, повному небезпек житті вони відвикли від штабного затишку, ввічливого шанування і тієї тилової елегантності, що однаково чарує як юних генеральських дочок, так і багатих самотніх старух. Карл і Ервін зовсім загубились між новеньких мундирів на шовковій підкладці, білосніжних відпресованих сорочок, шпаг із лев'ячими головами на позолочених ефесах, блиску лакованого взуття та мелодійного дзвону шпор. У мундирах, пошитих не в столичних кравців, без шпаг і білих рукавичок, вони почували себе досить незатишно серед ад'ютантів та генштабістів, які дивилися на них із співчуттям і зневагою. Приятелі читали у їхніх поглядах: «Літаєте? Ну-ну, літайте, ворони теж літають». Від ураженого самолюбства Карл зблід. Ервін знав, що йому було притаманне почуття зайвої вразливості. І тут фон Ріттен не стримався, прикрий, кинув він, врізаючись у натовп чепурунів. На обличчі Карла з'явився той злий і впертий вираз, який бував у нього в кабіні літака. «Дивись, скільки ці чиновники орденів тут понахапували», — говорив він штабникам в обличчя. «Можна подумати, що вони воювали разом з нами, а не протирали штани в канцеляріях». Карл ішов по коридору, нікому не даючи дороги, недбало відштовхуючи навіть старших по званню. «Нарвемося на неприємності», – думав Ервін, але зупиняти Карла не став, це було марно. Сильно штовхнувши дверима якогось підполковника, сторопілого від зухвальства фронтовиків, Карл, а за ним і Ервін ввійшли у приймальню Мільха. «Привіт, Готфріде», – кивнув Карл ад'ютантові генерального інспектора Люфтваффе, пізнавши в ньому недавнього товариша по чарці у компанії «Лізелот». «Доповідай фельдмаршалові про наш прихід». Офіцери, які сиділи в приймальні, витріщили очі від їхнього нахабства. «Ми тут годину чекаємо», — обурився якийсь підполковник. Карл навіть не подивився в його сторону. «Хвилинку», — сказав ад'ютант, розряджаючи атмосферу. «Ваш час 11:40, а зараз 11:36. «Гаразд, ми почекаємо ці 4 хвилини», — буркнув Карл демонстративно, без дозволу беручи сигарету із пачки Готфріда, що лежала на столі. «У вас завжди так багатолюдно в штабі?» – поцікавився він, зневажливо оглядаючи присутніх. «А в Росії так не вистачає льотного складу». Головний ган Люфтваффе Мільх зустрів їх досить люб'язно, обмінявся рукостисканням, всадовив у крісла, надівши окуляри. Мільх розгорнув якісь теки. Карл догадався, що це їхні особові справи. «Скільки ви вже воюєте на фронті?» «З першого дня війни», –
відповів Карл за обох. Отже, фронтового досвіду у вас досить. А скільки у вас повітряних перемог? У мене 58, у Штімермана 49, непогано. А який наліт на Мессершмітах 110? Після 5 хвилин бесіди Мільх, як видно, залишився задоволений відповідями. Навесні, сказав він, ми чекаємо новий повітряний наступ англосаксів на Німеччину. Щоб відбити його, частину винищувальних авіагруп буде передано в ППО Рейху. Мільх подивився у папери, що лежали перед ним, і зняв окуляри. Серед цих частин колишня авіагрупа Келленберга. Ми вирішили призначити її командиром вас, фон Ріттен. Дякую вам, екселенце. Карл схопився з крісла і завмер, вистромчившись. «А вас, гауптмане?» Приклавши окуляри до очей, Мільх заглянув у папір. «Штіммерман, призначаємо його заступником?» Ервін підвівся і вклонився. «Дякую за честь, пан фельдмаршал. Поки що ви літатимете на Мессершмітах 110, а в майбутньому одержите нові перехоплювачі МЄ-210 або МЄ-410 із прискорювачами, радіоприцілами і ракетними гарматами. А тим часом бажаю бойових успіхів на старому доброму МЄ-110. Айд Гітлер! Один голос вигукнули приятелі і, чітко повернувшись, строєвим кроком попрямували до виходу із кабінету. Біля самих дверей Мільх зупинив їх. Трохи не забув сказати вам ще одну приємну новину. Як тільки буде підписано наказ про ваше нове призначення, вас буде представлено до чергових звань. У приймальні Карла знову наче підмінили. Готфріде, вигукнув він, ляснувши по плечу ад'ютанта. Прошу вас не затримувати наші справи на представлення до чергових звань. Мені набридло витягатись ось перед цими. Він кивнув на офіцерів, які сиділи у приймальні Мільха. До старої зустрічі на Шарлоттенбургерштрасе. Нахаби. Просичав їм вслід, як розсерджений гусак, той підполковник, котрого Карл штовхнув дверима. «Хто цей вискочка?» – спитав у приймальні чийсь роздратований голос. «Це не вискочка, а барон фон Ріттен», – люб'язно пояснив йому Готфрід, – «один з найкращих асів Східного фронту». У приймальні стало тихо. Східний фронт викликав повагу навіть у головному штабі Люфтваффе. Служба ППО давала іноді можливість Карлові фон Ріттену побувати в Берліні. Вранці недільного дня він прокинувся у спальні свого дому і, згадавши, що у нього попереду цілий день вільний від служби, польотів, настроївся на благодушний лад. Щоб не псувати настрій поганими звістками із Східного фронту, він не доторкнувся до свіжих газет, які йому приніс у ліжко старий Фрідріх. З цією ж метою він вимкнув у вітальні телефункен, із якого приглушено долинали акорди музики Вагнера. Не тому, що йому не подобалась музика, просто він очікував, що будь-якої миті її може перервати промова доктора Геббельса або якогось військового радіооглядача. До біса. Він усім цим ситий по зав'язку. Йому хотілося звести штучний мур між собою і тривожними подіями, щоб хоч на якийсь час відгородитись від непроханих думок і зняти нервове навантаження. Снідав Карл з матір'ю. Баронеса Магда фон Ріттен приїхала в Берлін на кілька днів із Вернігероде, де жила постійно з перших днів війни. Сюди вона прибула у якихось невідкладних фінансових справах, з котрими вона не стала ознайомлювати сина. Вловивши настрій Карла, мати за столом вела розмови на теми, далекі від війни. Про сільські новини, про ціни на сільськогосподарську продукцію, про витівки його підростаючих племінників, виховання яких Єва Марія і Гуго фон Еккарт цілком довірили їй. Після сніданку Карлові закортіло побродити по сусідньому парку, раніше часто бували з Луїзою. Ранок видався сонячний, з густою до синьої барвою небес, обрамлених позолотою листя, яке ще не зовсім облетіло з крон буків та могутніх дубів. Це був, напевно, один з останніх погожих днів осені 43-го року. Карл, не поспішаючи, брів по алеях. Опадаючи листя з тихим шелестом, лягало під ноги на дрібний гравій, яким було викладено доріжки. Парашутуючи листя, опускалося на лавочки і на гладенькому скло поверхню декоративного ставка з традиційними лебедями і лебединою хаткою. Незважаючи на хорошу погоду, людей в парку було небагато. Це теж була прикмета війни, така ж, як на швидкоруч засипана вирва на одному із газонів. Сюди майже не долітав міський шум. Дерева і чагарники глушили дзвінки трамваїв.
Німеччину, яка на всіх фронтах зазнає поразки. Майже весь лютий над Німеччиною висіли циклони. Тумани і низька хмарність надійно приховали всі об'єкти Третього рейху. Фортеці, ланкастери сиділи прикуті до аеродромів поганою погодою. У цей приїзд до Берліна Карл знову не застав Луїзу. Її родина вже півроку жила в Стокгольмі. Ходили чутки, що Луїзин батько Отто фон Вальштадт страшенно розбагатів, постачаючи в Німеччину шведську залізну руду та сталь. Перед відбуттям Карла в авіагрупу з жалюгідних залишків, якої він мав сформувати боєготовну частину, випала морозіна ніч. Він провів Ервіна, що поїхав раніше, і повільно йшов затемненою вулицею, думаючи про Луїзу. В Стокгольмі зараз усе залите яскравими вогнями. Спокійні люди вечеряють у кафе, танцюють в ресторанах і не думають про бомби, що можуть звалитися їм на голови. А що робить там зараз Луїза? Чому вона так охоче залишила Фатерлянд і живе вдалині? Карла обігнала літня подружня пара. Боязко поглядаючи на зорі, що переморгувались у безхмарному небі, вони говорили про можливість нальоту англійців. А й справді сьогодні можна чекати візитерів, у думці погодився з ними Карл. І не помилився. Він устиг тільки роздягнутись і пройти в кабінет, як завили сирени, і добре поставлений дикторський голос сповістив по мережі оповіщення, що над Німеччиною з'явилися англійські бомбардувальники і летять у напрямі Берліна. Довелося одягнутися і йти у сховище. Першими над містом з'явилися москіто-швидкісні двомоторні бомбардувальники, що влаштували у берлінському небі незвичайної краси ілюмінацію. Карл уперше спостерігав це захоплююче видовище, що передувало бомбардуванню. Кілька маркіровочних бомб «Карпет» повільно опускалися, вистрілюючи яскраві мерехтливі вогні червоного і зеленого кольору. З красою цих величезних різдвяних ялинок, що спускалися з небес, неможливо було порівняти навіть північне сяйво. Зачарований Карл зупинився перед входом до сховища. «Скоріше заходьте!» – крикнув йому черговий. «Зараз будуть загвинчувати двері». Із заходу на Берлін накочувався важкий гул безлічі потужних моторів. Важка обстановка, що склалася у небі Німеччини, не давала можливості фон Ріттену вкомплектувати авіагрупу до штатного складу. Тільки нальотчики одержали Мессершміти 110, як їх включили в систему бойового чергування ППО. В один з березневих днів гончих псів звозили в Троєнбріцен поблизу Потсдама, щоб ознайомитись з роботою командного пункту нічної авіації. КП розташувався в бетонованому підземеллі з перекриттями, які неспроможна була пробити жодна фугаска. Сюди надходили повідомлення про всі літаки, що з'являлися у небі німе. Льотчикам виділили для показу і пояснень старшого офіцера, який чергував цей день на КП. Ось тут розмістився зал бойового керування, сказав він, відчиняючи масивні двері, схожі на дверці вогнецівкої шафи. В залі висів вертикальний планшет на всю стіну, освітлений зі зворотного боку. Планшет являє собою скляну стінку, на яку прикріплюється великомасштабна карта Східної і Західної Європи із нанесеною на неї кодованою мережею ППО, тоном досвідченого гіда пояснив офіцер, що супроводжував їх. От на цих місцях перебувають, коли доводиться відбивати наліт, авіаційні генерали. Перед ними позначена вся обстановка. Виходячи із її даних, вони приймають рішення і віддають накази винищувальним ескадрам. Коли льотчики увійшли в зал, кілька дівчат із складу жіночої допоміжної служби наносили на планшет кольоровими склографами дані, одержані із мережі оповіщення. Вони були в однакових брюках з підтяжками, але в різнокольорних блузочках із короткими рукавами. «Ельзо, ви знову накрутили таку зачіску, що не можете надіти на голову навушники?» – зробив зауваження офіцер. Дівчина, що тримала навушники в руці, притиснуті до вуха, закотила підвалені очі і відповіла примхливим тоном. «Ну, гер-майор, ви ж самі казали, що така зачіска мені пасує найбільше. Я не хочу бути схожою на цю видру Аніту». Дівчина стрельнула очима у бік непоказної планшетистки. «А у вас тут квітник», – позаздрив Руді Шмідт. «Он скільки краличок. Будь-якої миті під рукою». Офіцер підвів їх до відгороджених звуконепроникних кабін. «Тут у нас сидять офіцери-направленці. Вони мають зв'язок по радіо і телефонах з відповідними ескадрами.
Направленці дають команди на підйоми, керують піднятими винищувачами. Крім них, у нас ще є офіцери на ведення. На помості проти вертикального планшета у залі сиділи офіцери і виконували розрахунки на перехоплення цілей, які з'явились над Північним морем. Вони були так захоплені роботою, що зовсім не звернули уваги на появу групи льотчиків. Цілі, не доходячи до Руру, розвернулися у напрямі Ла-Маншу, скинувши металізовану стрічку «Віндоу». «Ходімо вон в ту затемнену кабіну, я вам покажу, як повітряна обстановка проглядається на екрані індикаторів радарної станції». «Здорово», – сказав Карл Ервіну, подивившись на освітлений екран, по якому ледве помітно переміщалися світлі цятки відміток від літаків, як зоряні туманності світилися плями засвіток від скинутої фольги. Супровідник у доступній формі, не забираючись в інженерні нетрі, розповів про роботу радіолокаторів. «В англійців вони були вже влітку 40-го, коли ми літали на Англію», – сказав Ервін. «Я сам бомбив таку станцію на острові Вайт», – погодився Карл. «А коли вони з'явились у нас?» «Порівняно недавно», – задовольнив його цікавість майор. «У квітні 42-го в Тунісі розбився англійський літак «Хадсон», мисливець за підводними човнами. В уламках знайшли деталі радарної установки. А головне, до рук наших вчених попав магнетрон, до якого вони не могли самі додуматись. Через 4 місяці після цієї щасливої для нас авіакатастрофи з'явились перші німецькі радіолокатори». «А на які літаки ставлять локатори?» – поцікавився Ервін. «Поки що тільки на нічний варіант винищувача «Юнкерс-88» і «МЄ-10». «От політати б з такою штучкою», – розмріявся Ервін. «З неї не тільки вночі, але й у хмарах збивати літаки можна». «Політаємо, політаємо», – упевнено промовив Карл. Гуго сказав, що повним ходом ідуть випробування «Мессершміта-210» і скоро його запустять у серію. Гренландський циклон, що довго висів над Західною Європою, почав відступати під натиском Азорського антициклону. Вночі синоптики прогнозували поліпшення погоди до льотної. Розвідники погоди, що ризикнули забратись у тил ворога, передали, що на сході безхмарно. «Сьогодні спати не доведеться», – сказав фон Ріттен і зняв трубку телефону, що настирливо дзвонив. «Прошу підвищену готовність», – повідомив він Ервіну. «Перевір готовність літаків і скажи, хай підготують до виліту мою машину». О 19-й годині над Балтійським морем з'явилися літаки, про що свідчили засвітки на екранах радарів. «Летять бомбардувальники», – вирішив Карл і, залишивши на КП начальника штабу, поїхав на стоянку. Карл ішов ведучим ланки. На короткий час аеродром освітився гірляндами злітних і руліжних вогнів. Вируливши на смугу, Карл притиснув свій літак до лівого узбіччя, даючи місце для зльоту введеного. «Готові?» – запросив він миганням бортових вогнів. «Готовий?» – відповів той, вимкнувши руліжну фару. «Зліт!» – спалахнув зелений світлофор. Перша група піднімалася в повітря, не вимовивши по радіо жодного слова. Плавно збільшивши газ, Карл відпустив гальма. Повністю заправлений пальним, МЄ-110 важко рушив з місця, а потім все швидше помчався по смузі. На середині її ледве помітне биття коліс об стики бетонних плит припинилось, і злітні вогні попливли вниз. На висоті 4000 хмарність почала світліти, а ще за кілька секунд вони побачили чисте небо. Хмари останні лизнули ліхтар кабіни мокрим сірим язиком і відчепились від них, випустивши літаки з хмарного полону. Сонце, що зайшло за хмари, осяяло більшу частину неба попелясто-перламутровим світлом. Попереду на сході була сіра імла, а на ясному тлі заходу яскраво горіла самотня Венера. Карл зменшив швидкість і зачекав, коли до нього приєднається друга пара, що виринула із-за хмар. Тільки вони увійшли у задану зону, як небо освітилось безліччю яскравих спалахів. Зенітні батареї, розташовані на узбережжі, почали обстріл могутнього валу бомбардувальників, що накочувався на них. Ігноруючи радіомовчання, командні пункти заговорили на повний голос, піднімаючи все нові і нові групи винищувачів. «До бою!» – подав команду Карл, перезаряджаючи гармати. Через кілька хвилин на фоні зорі вони мали побачити напливаючи на континент чорні силуети Петлякових та Ільюшиних.
Велика колона, думав Карл, дивлячись на спалахи снарядних вибухів. Ну, що з того, якщо вони перекреслять ніч вогнем кількох палаючих радянських літаків, інші сотні бомбардувальників вийдуть на свої цілі, засипаючи їх тисячами запалювальних та фугасних бомб. От-от мали показатись головні бомбардувальники. Ще хвилина-дві, і в повітрі схрестяться кинджальні траси світляних черг. І якщо він повернеться сьогодні живим з бою, то завтра його чекає знову те ж саме. Вище четвірки Карла на попутно-пересічних курсах промчала, обганяючи їх, група швидкісних винищувачів «Хейнкель-113», яких усі прозивали «Котяче око». КП «Троєрбріцен» стягував до місця бою десятки груп винищувачів. Від усвідомлення цього ставало якось веселіше, хоча дивитися треба було обома. Повітряний простір насичувався крилатими машинами до такої межі, коли цілком імовірним стало зіткнення із своїм винищувачем, таке ж небажане, як і з радянським бомбардувальником. Спереду по курсу сіконули гарматні траси Петлякових. «Приготуватись до розвороту», – передав Карл. Усе небо, скільки сягає око, було засіяне темними плямами і цятками. Цілий було безліч. Це був його 350-й бойовий виліт. Та хіба до цього можна звикнути? Частіше забилось серце, думки і почуття стали загостреніші. «Гон!» – крикнув Карл по радіо. Примітка «Гон» в оксі, що дозволяє починати бій. Починався перший раунд їхнього поєдинку зі всіма стрільцями, які сиділи в блістерах літаків армади, що наближалась. Розділ четвертий. Британський прем'єр Вінстон Черчилль і німецький фюрер Адольф Гітлер були зовсім різними людьми. Перший – потомственний лорд з роду герцогів Мальборо, кому вже саме високе походження відкривало дорогу на капітанський місток Британської імперії. Другий – маляр із Браунау, що ледве вислужив за війну чин єфрейтора, і котрого в крісло рейхсканцлера зашпурнула каламутна хвиля націонал-соціалізму. Такими ж різними були і їхні політичні погляди. Але одне почуття зближувало цих людей. Вони люто ненавиділи комунізм. В цьому питанні позиції Гітлера і Черчилля були по один бік барикади. На початку кар'єри Гітлера на посту глави Третього рейху Черчилль не скупився на компліменти. Ще пак нацизм намертво задушив робітничий рух у Німеччині, обплутавши її мережею тюрем та концтаборів. Проте, як досвідчений політик, Черчилль раніше за багатьох членів англійського кабінету помітив загрозу Британії з боку фашистського Третього рейху і всю свою енергію і ораторське красномовство спрямував проти зростаючої німецької небезпеки, викликавши гостру неприязнь Гітлера. Запеклий антикомуніст і антирадянщик Вінстон Черчилль після Першої світової війни, розгубивши голоси своїх виборців, залишився не при ділі. Однак, перебуваючи в опозиції до уряду, почав висловлювати тверезі думки, обстоюючи залучення Радянського Союзу в систему європейської безпеки. Саме Вінстон Черчилль, як виявилось, був тією людиною, яка змогла очолити британський кабінет міністрів у роки Другої світової війни. З початком бойових дій особиста неприязнь Гітлера до Черчилля переросла в одверту ненависть. Вулиці німецьких міст заповнили пропагандистські плакати з зображенням Вінстона Черчилля і пояснювальним написом «Ворог номер один». Дізнавшись про виступ Черчилля на конференції у Касабланці, в якому британський прем'єр вніс пропозицію про беззастережну капітуляцію Німеччини, Гітлер оскаженів. Гімлер і Канаріс, які були при цьому присутні, вперше бачили свого фюрера в такому стані. Пора блискучих перемог залишилася позаду, і він відчув наближення розплати. Гітлер метався по кабінету, розмахуючи кулаками і бризкаючи слиною, вигукував прокльони. Трохи заспокоївшись, наказав знищити, негайно знищити цього йоркширського кабана, доки він нам не накапустив ще більше. Убивство як політичний засіб процвітало в Німеччині із часів раннього середньовіччя. Ним нерідко користувалось і в ХХ столітті. Так було вбито вождів робітничого руху Карла Ліпкнехта, Розу Люксембург та багатьох інших. Після приходу Гітлера до влади політичне вбивство у нацистській практиці стало звичайним явищем. Прикладом може бути чистка лав партії або
Дезінфекція проведена в ніч на 30 червня 34 року. В одному тільки Віззеє було вирізано майже 200 коричнево-сорочечників Рема, а всього загинуло понад 5 тисяч штурмовиків. Згодом цю операцію знищення політичних суперників Гітлера назвуть «Ніччю довгих ножів». Проведення акції фізичного знищення англійського прем'єра було покладено на високопоставлених спеціалістів мокрих справ. Для більшої надійності цим зайнялися два відомства СД Служби безпеки Гестапо і Абвер військова розвідка. З цього часу починається наполегливе полювання за Черчиллем. Англійська контррозвідка ледве встигала знешкоджувати і відправляти на шибеницю німецьких агентів, які шастали із зведеними вальтерами навколо Вайтхола, Даунінг-стріт або коло свіжих лондонських руїн, які Черчилль мав звичку оглядати після чергового нальоту хенкелів. Втім, Гестапо і Абвер полювали не тільки за Черчиллем. Довгі руки розвідки тягнулися до політичних і військових керівників усіх країн антигітлерівської коаліції. В одному із таких полювань взяли участь агентські пси Карла фон Ріттена. Правда, про характер дичини вони і не здогадувались. Їх не вважали за потрібне втаємничувати в усі деталі архісекретної операції, що дістали кодову назву «Стрибок Ягуара». У день 31 травня 43-го року загін з групи «Гончі пси» терміново перебазували на польовий аеродром Сен-Назер, розташований недалеко від впадіння Луари у Біскайську затоку. Мабуть, справа передбачалась серйозна. Бо очолити загін було наказано особисто Карлові фон Ріттену. Перелітали потай у режимі радіомовчання. «Якого чорта нас сюди занесло?» – спантелично сказав Карл, звертаючись більше до себе, ніж до стрільця-радиста, який виплигнув із задньої кабіни Мессершміта 110. Посадочна площадка, на яку вони приземлилися, мала зовсім необжитий вигляд. Аеродром готували до їхнього прильоту швидкісними темпами. Сліди поспішності було видно усьому. На момент посадки загону була готова тільки посадочна смуга, розмічена серед викошеного поля. Руліжні доріжки ще укочували важкими катками. Солдати з комендатури повітряного району прокладали переносне світлотехнічне обладнання. Коли приземлився останній месершміт групи, льотчики зібралися біля літака фон Ріттена. «Що будемо робити далі, гер підполковник?» – запитав Руді Шмідт. «Цілком очевидно, наступ не дуже чекають». «Не кваптесь, капітане, з висновками зараз усе з'ясуємо. Тільки переговорю з Маріон, який нас адресували». З застоянки месершмітів стрімко вирвався двомісний гоночний автомобіль, заскрипівши гальмами. Він присів на амортизатор і зупинився недалеко від гурту льотчиків. Мерседес виблискував нікелем і чорним лаком. Він був елегантний, наче смокінг дипломата. Кузов кабріолета був піднятий. У машині сиділи два офіцери. Ніби в тон кольору мерседеса вони були вдягнені в чорні мундири із срібним шитвом. На чорних кашкетах замість кокард шкірились металеві черепи. «Хто тут фон Ріттен?» – владно запитав есесівець, що сидів за кермом. Карл пильно подивився на нього. Обличчя незнайоме. Судячи із хвилястої срібної канителі єдиного погона і трьох плетених квадратиків на лівій петлиці мундира, перед ним був штурмбанфюрер СС, що приблизно відповідало званню майора. «Я старший від нього за чином», – подумав фон Ріттен, – «але він не збирається виходити з машини. Чекає, щоб я підійшов до нього і відрекомендувався, відчуває себе тут господарем і підкреслює це. Певно, має для цього підстави. Доведеться йти. Такий вже сорт людей в чорному ордені. Ці нібелунги так розбещені владою, що ставлять себе над правилами пристойності». Підійшовши, доповів: «Підполковник фон Ріттен, командир авіагрупи «Гончі пси». «Моє прізвище Ягвіц». Коротко назвався штурмбанфюрер, не вдаючись у подробиці і обходячи свої титули і посади. Це був молодий чоловік із вродливим енергійним обличчям. Звичайно, такого типу мужчини бувають так пересичені жіночою увагою, що зовсім переоцінюють її. «Його прізвище я чув від Діппеля», – згадав Карл. Не дивлячись на фон Ріттена, штурмбанфюрер простягнув йому руку в чорній шевротовій рукавиці. Другою рукою він перебирав папери в портфелі, що лежав на колінах. «Та він, здається, зволив щасливити мене потиском руки», – подумав Карл, побачивши руку в рукавиці.
«У вас штурмбанфюрера, мабуть, екзема?» – спитав він дуже люб'язним тоном. «Можу рекомендувати в Берліні чудового лікаря-дерматолога?» Яхвіц запитав. Спочатку важкий погляд штурмбанфюрера затримався на його обличчі, наче Яхвіц хотів якнайкраще запам'ятати льотчика, а потім зневажливо ковзнув по ритристу на шиї Карла. Висока нагорода фон Ріттена не справила ніякогісінького враження на есесівця, хоча в нього самого на мундирі висіла тільки срібляста свастика, знак за вірну службу в охоронних військах. «З цієї миті ваш загін підполковнику підлягає тільки мені». «А чим ви можете підтвердити це?» – спитав Карл байдужим тоном, стримуючи бажання послати есесівця в мундирчику, а-ля веселий Роджерс під три чорти. «Не було в нас ще тільки гестапівських начальників. Навіщо ми знадобились цим ангелам з пекла? Будьте ласкаві, ознайомтесь», – процідив Яхвіц, витягаючи із портфеля документ, надрукований на цупкому папері вищої якості. «Штурмбанфюрер СС Клаус Яхвіц діє задля виконання особистого цілком секретного наказу надзвичайної важливості. Пропонується всім військовим і державним органам виявляти Яхвіцу всіляке сприяння і йти на зустріч його побажанням». Адольф Гітлер. Роздивившись на документі тисненого золотом орла із свастикою штамп «Фюрер» і «Рейхсканцлер», фон Ріттен зрозумів, що тримає в руках мисливський квиток, документ, який давав його власникові право арештовувати і розстрілювати людей на свій розсуд. «Хайль Гітлер!» – рвучко підняв руку у нацистському вітанні фон Ріттен. «Я у вашому розпорядженні, штурмбанфюрера». Яхвіц, не поспішаючи, тішачись владою, сховав у портфель документ, який надавав йому необмежені повноваження. «Які будуть покладені на наш загін завдання?» «Знищення повітряних цілей». «Чи не можна уточнити, яких саме?» «Це щонебудь неординарне, якщо нас підпорядкували вам і перебазували сюди так секретно?» «Раджу вам, підполковнику, якнайменше сушити голову над цим. Ваше завдання – робити те, що я накажу, а все інше вас не обходить». Штурмбанфюрер витяг із срібного з чернів портсигара довгу французьку сигарету, вставив її у ще довший мундштук і закурив. «Мене цікавить, коли ви будете готові до виконання завдання?» «Після прильоту наших механіків і заправки літаків бензином. Ганце, уточни, де зараз транспортний юнкерс?» Другий есесівець у чині гауптштурмфюрера клацнув вимикачем портативної радіостанції, вмонтованої у панель дошки приладів Мерседеса. Для радиста у нього був непідходящий голос, сиплий, наче застуджений бас. «Маріон, я 01, де зараз карета?» В наушниках пропищало: «Хвилин через 5 буде у нас». «Дійте, підполковнику», – сказав Яхвіц, – «спальне доставлено». Карл, обернувшись, побачив, що до стоянки літаків під'їжджає велика автоцистерна. «Не пізніше, ніж через годину», – додав Яхвіц, – «ви повинні почати чергування у літаках четвірками в готовності до негайного виліту». «До котрої години ми чергуємо?» «Чергуєте цілодобово і стільки, скільки вимагатиме обстановка. Треба буде, сидітимете тиждень. Це, штурмбанфюрере, дуже важко для льотчиків. Дозвольте нам чергувати парами». «Ні, чергування четвірками. Такий наказ». «Зрозуміло? Єсть. Але нам потрібне тоді принаймні приміщення для відпочинку чергових екіпажів». Штурмбанфюрер подивився на хронометр на масивному платиновому браслеті. «Через чверть години сюди під'їдуть 3 штабних автобуси і похідна кухня. Сподіваюсь, ваші пси будуть задоволені комфортом і харчуванням». А сам собі подумав: розбестрось ці песики під крильцем у рейхсмаршала. Дуже вже він з ними носиться. Фюрер сам чув, як Герінг сказав Кальтенбрунеру: «Ернсте, даю вам найкращих гончих із своєї псарні». Яхвіц подивився на фон Ріттена, що стояв перед ним, не виявляючи найменшої шанобливості. «Цьому барончикові не завадить збити пиху.
Отже, підполковнику, за годину чекаю доповіді про вашу готовність. Якщо ви не укладетеся у термін, штурмбанфюрер знизив голос, то вам, фон Ріттен, не позаздрить ніхто. Запевняю, що навіть рейхсмаршал не встигне за вас заступитись. Ягідс зробив паузу. Мій радіотелефонний позивний «Маріон-1». Під час підйому літаків у повітрі ними управляє пункт наведення «Маріон» без індекса. Усе, фон Ріттен, все. Командуйте. Ягідс хряснув дверцями «Мерседеса» і, не попрощавшись, рванув із місця машину, що заревла, мов літак. Карл подивився услід. Що за людей добирають в СС? Чому така могутність в руках цих виродків? Чому вони такі по-хамському самовпевнені і такі зневажливі до решти людей, які не належать до їхньої зграї? Розмова із штурмбанфюрером залишила гидливий і тривожний осадок. На душі було неспокійно, наче перед грозою. Треба прискорити заправку літаків і швидше посадити четвірку пілотів у першу готовність. Із цим красунчиком, якого Вельзевул послав на мою голову, жарти погані. Перед очима Карла все ще маячили карт-бланш з підписом Гітлера і жовчне обличчя Ягвіця. А все-таки у нього нервова екзема, думав Карл. Я це сказав з пересердя навздогад, попав точно в ціль. Причому це, напевно, улюблений мозоль штурмбанфюрера, на який я наступив. На його щоках і шиї справді прозирались під пудри рожеві плями запаленої шкіри. На якій роботі і в якому констабелі цей гестапівець так пошарпав свої нерви? Адже він досить молодий, йому немає 30. Розмовляючи із Ягвіцем, фон Ріттен мав невиразне уявлення, з ким звела його доля. Навіть серед головорізів заточення Кальтенбрунера Ягвіц вважався страшною людиною. Недаремно п'яний Мартін Діппель згадав про те, як той зробив кар'єру в ніч довгих ножів. Ягвіц у свої 19 років, зовсім охмелівши від крові, безжалісно застрелив півдюжини прибічників Рема, застукавши їх зненацька у спальнях коханок. Не менше Ягвіц лютував і в кришталеві ночі 1938 року, коли палали підпалені синагоги і дзвонили шибки вітрин єврейських магазинів. Саме з тих часів цей голодранець нації перестав відчувати брак у засобах до життя. Хоча гроші не пахнуть, але у капіталів Ягвіца душок був явно єврейський. Наївно було б думати, що суму з багатьма нулями йому добровільно вручили вдячні семіти, чиї магазини він громив, а власників запроторював за колючий дріт констаборів. Кат – професія досить рідкісна. Ремеслом убивці без шкоди для власного здоров'я можуть займатися тільки напівядисти та закінчені негідники, які втратили людську подобу. Ягвіц, у якого дещо збереглося від Homo sapiens, розплачувався за свою професію гострою неврастенією, порушенням обміну речовин і цілковитою імпотенцією. За день до перельоту загону фон Ріттена у Сен-Назер у Берліні було одержано важливе повідомлення. Німецький агент радирував із Алжира, що там здійснив посадку літак, на борту якого перебуває британський прем'єр Вінстон Черчилль. Невдовзі розшифроване повідомлення лежало на столі начальника головного імперського управління безпеки обергрупенфюрера СС Кальтенбрунера, а його копію було вручено начальникові другого відділу Абверу генералові Лахузену, який відав питаннями диверсії і саботажу, бо на ці дві особи і було покладено проведення операції знищення Вінстона Черчилля. Не гаючи дорогоцінних хвилин, вони дали відповідні розпорядження. І враз завертілися незримі колеса і шківи складних механізмів гестапо і Абвера.
облавлена англійського прем'єр-міністра вступила в нову активнішу фазу. Центр її перемістився з Британських островів на континент. Нацисти почували себе в нейтральній Португалії майже як до. Радіолокаційну установку і кілька висотних розвідників Ю-86К. На початку 1943 року на мисі Рока у крайній західній точці Європи з'явилася незвичайна споруда. Вона була за огорожею із колючого дроту і з застережними написами «Заборонена зона». За огорожею на довгій прив'язі металися люті вівчарки і походжали вартові. Та маскувальні сітки не могли приховати геп-подібних грибінчатих антен Удо-Яги та звичайних радіощогл, які підтримувалися сталевими розтяжками. Радіолокатор обслуговували біляві хлопці, які незручно почувалися в цивільному одязі і весь час поривалися ходити строєм один за другим. Блондини день і ніч стежили за рухом кораблів і літаків англо-американських союзників, які з'являлися на траверзі Лісабона та нудьгували за міцним німецьким пивом і смаженими поросячими ніжками з кислою капустою. Зранку 31 травня їм було наказано особливу увагу приділити контролю за повітряним рухом. Дані про кожен помічений літак над океаном вони мали негайно повідомити у Берлін. На радіолокаційну станцію керування наведенням літаків, розташовану поблизу Сен-Назера, представили двох офіцерів бойового керування, які вважалися найкращими асами у ППО столиці по наведенню винищувачів на повітряні цілі. З досвіду 31 травня в повітрі постійно перебували екіпажі Ю-86К, які злітали з португальських аеродромів. Піднявшись на висоту, недосяжну для англійських винищувачів, вони курсували між Гібралтаром і траверзом Лісабона, уважно оглядаючи повітряний простір над океаном. Над Атлантикою від Бреста до Лісабона повітря просували чотиримоторні кондори із складу Біскайської ескадри. І у всіх було одне завдання – виявити літак, який летить з Алжира. «Командире, прокиньтесь!» Механік постукав кісточками пальців по зачиненому ліхтарю кабіни, вкритому краплями роси. Карл фон Ріттен розплющив очі. Він примудрився заснути, сидячи в кабіні по готовності один. «Що там таке?» – запитав він хрипким зі сну голосом. Нас змінила друга четвірка. Карл оглянув небозвід, що вже посвітлішав. День народжувався тихий і безхмарний. Заспівали якісь ранні пташки. В сусідніх літаках замиготіли вогники ручних ліхтарів. Льотчики, які змінили їх, сіли в кабіни. Можна було йти в автобус, щоб поспати по-справжньому. «Маріон, чуєш, Маріон?» – позіхнув рацію Карл. «Слухаю». Неохоче відповів по рації застуджений бас. Мабуть, гауптштурмфюрерові теж не вдалося поспати цієї ночі. А Ягвіц, напевно, спить наволоч. Та Карл помилився. Штурмбанфюрер не зімкнув очей. На кін було поставлено його кар'єру і все його майбуття. «Я 12-й. Іду з прийому. Тримайте зв'язок із 16-м». Карл сплигнув із площини на землю і помасажував затерплі ноги. Невже сьогодні цілу добу доведеться сидіти в кабіні, мов квочка на яйцях? Де вони там, оті цілі штурбанфюрера Ягвіца? Хоча б швидше з'явились, думав Карл, укладаючись до лілиць. Спина, а особливо низ її, боліли, наче після шмагання батьковим ременем. Непомітно під дзвінкий спів жайворонків за вікном автобуса Карл поринув у глибокий сон. Ральф Грінсленд, урядовий експерт з фінансових питань, зовні був дуже схожий на Вінстона Чарчилля. Його страшенно тішило, коли його плутали з прем'єр-міністром. «Послухайте, Ральфе», – пожартував одного разу Черчилль, – «зробіть мені ласку, або схудніть, або ж змініть звичку курити сигару.
Боюсь, що скоро вам почнуть приносити на підписи цінні папери. Містер Грінсленд був зранку в чудовому настрої. Хоча піднятися довелося значно раніше, ніж звичайно. Справи з алжирським відділенням французького банку було завершено успішно, і він повертався з чортового африканського пекла в добру стару Англію. На схилі віку він розповнів, і організм його вже не міг так добре справлятися зі спекою, як колись у Калькутті, де він починав кар'єру колоніальним чиновником. Рейс був ранній, бо політ за маршрутом Дар-Ель-Бей до Касабланка, Лондон, що його виконував рейсовий літак компанії British Overseas Airways, займав майже весь світловий час доби. Розплющене сонце, виринувши із Середземного моря, осяяло вершини хребта Тель-Атлас. В Роллс-Ройсі моделі 1938 року, крім водія і урядового експерта, було ще троє людей. Особистий секретар містера Грінсленда і директор алжирського банку мсьє Жозеф Дюмур'є із своєю секретаркою елегантною і кокетливою брюнеткою, яка тримала в руках букет троянд. Молоді секретарі мовчали. Все, що треба сказати, вони сказали одне одному у безсонну ніч, яка передувала від'їзду. Млява розмова точилася тільки між літніми джентльменами. Слідом за їхнім Роллс-Ройсом до будинку аеровокзалу підкотили два джипи, із яких вистрибнули кілька офіцерів і попрямували за містером Грінслендом та особами, які його супроводжували. Розкуривши сигару, Грінсленд взяв під руку директора банку і сказав йому: «Ну що ж, мій дорогий друже, час прощатись. Дякую вам за прийом. Я навмисно опускаю слово «тепле», і воно мало підходить для вашого клімату. Ми зі свого боку, містер Грінсленд, були вельми раді вашому приїзду. Сподіваємось, що тепер наші взаємовигідні контакти стануть ще тіснішими». Цілу мсьє Дюмур'є, шанобливо підтримуючи під лікоть англійця. Хай йому чорт. Не стримався містер Грінсленд, подивившись на двокілометровий термометр, який висів біля входу в аеровокзал. О 7 ранку в затінку плюс 38 за Цельсієм. Ні, леді й джентльмени, що б не казали про наш туманний Альбіон, але я його на Алжир не проміняю. Як на мене, краще вогкість, ніж таке пекло. В цю мить вони проходили мимо двох арабів, які сиділи у затінку на килимку біля входу в аеровокзал перед виробами із карбованої бронзи. Якби містер Грінсленд подивився на них, то помітив би, як пильно один з них оглядав його і прислухався до англійської мови. Та містер Грінсленд звернув увагу на людей, одягнутих у білі халабії, не більше, ніж на урни для сміття, що стояли неподалік. Коли містер Грінсленд і його супутники військові, які йшли позаду, зникли у будинку аеровокзалу, араб із шрамом на щоці щось напівголосно сказав приятелеві. Той оглянувся, все було спокійно. Водій Роллс-Ройса ніс важкий чемодан здавати в багажне відділення, а шофери-солдати з джипів покурювали сигарети у затінку пальм. Араб зі шрамом легко підвівся і неквапливо попрямував уздовж паркана з металевої сітки, що оточував територію аеропорту. Вибравши місце, звідки було добре видно підходи до літака, що стояв біля перону, він завмер, терпляче очікуючи. Спливали хвилини, сонце припікало по-справжньому, але араб, здавалось, не помічав цього. Він стояв нерухомо, не зводячи погляду з літака, і тільки права рука його ледь-ледь ворушилася, перебираючи темно-сині скельця чоток. Першими по трапу літака піднялись поважний сивоголовий пан з дружиною і трьома дітьми, за якими наглядала гувернантка. Слідом за ними на борт зійшла дама з двома хлопчиками-близнюками і юна леді, яку супроводжував офіцер у коротких шортах. І тільки потім з'явився літній оглядний джентльмен, який був зображений на фотографії, що лежала у нього за пазухою. Офіцери, що підійшли до трапу, віддали йому честь і шанобливо пропустили вперед. «Мене знову прийняли за війні», – посміхнувшись, сказав містер Грінсленд секретареві. Араб стояв весь час, доки літак не запустив мотори, зник у небі. І тоді його нерухомість змінилася енергійною діяльністю. Він розштовхав приятеля, який задрімав, допоміг йому порозкладати дзвінку бронзу в торби
із грубої тканини, потім вони повантажили свій товар на заднє сидіння обшарпаного Рено, випущеного на початку віку. За кермо усівся літній араб-торговець, молодий зі шрамом, почав шалено крутити заводну ручку. Мотор на диво запрацював швидко. Кашляючи пасмами сизого диму, швидше, квапив водія араб із шрамом, хоча вони і так досить швидко їхали по шосе на своєму дренчливому механізмі. Переїхавши міст, перекинутий через пересохлу річечку Ваді, араб із шрамом вийшов із машини, побажавши водієві: «Масамі, ідіть з Богом». Неподалік від гирла річечки, що ледве дзюрчала серед відшліфованого каміння, на якорі стояла флюга, пошарпана не так штормами, як безжалісним часом. На кормі сидів літній чоловік у червоній фесті і задумливо дивився на нерухомий поплавок вудочки. Риба явно не клювала, але рибалка у фесті був оптимістом. Він із самого ранку сидів на осонні, косуючи ком на поплавок, а другим – на дорогу, що тяглася уздовж берега моря. Поява даренчливого Рено не залишилася непоміченою. Чоловік у фесті виявив ознаки нетерпіння. Рухи його стали метушливими. Він дістав бумажник і, відрахувавши невелику пачку франків, відклав їх окремо. «Гей, не роби!» – голосно гукнув він двох напівголих хлопців, які дрімали у затінку палубної надбудови. «Спустіть ялики, привезіть сюди Алі Хасана!» Араб із шрамом, якого побачив чоловік у фесті, квапився до моря, грузнучи в гарячому прибережному піску. Серце його калатало не стільки від швидкої ходи, скільки від радості. Ще б пак. Він сьогодні заробив купу франків, вислідивши відліт пана, чию фотографію йому дав Ефенді Хамід, господар Фелюги Зульфія. «Салам алейкум!» – поштиво вклонився араб із шрамом, піднявшись на борт Фелюги. «Алейкум васалам, Алі Хасан», – відповів капітан. За арабськими звичаями ввічливості йому належало зараз запитати про здоров'я гостя, його рідні, звісно, тільки чоловіків, про здоров'я худоби, потім поговорити про погоду, випити по чаші цікавий, тільки після цього зав'язати ділову розмову. Та, мабуть, час не ждав, і Хамід знехтував вимоги арабського етикету. «Ти бачив Енгліза, чиє фото я давав?» «Бачив, шановний. Отак, як бачу вас. Він проходив на посадку в літак, і я дивився, як він полетів на ньому. Він був один?» «Ні, шановний. Його проводжали пани, мадам і військові, які приїхали на двох джипах. На чому приїхав Енгліз?» «На такій же машині, як у нашого губернатора». «Добре, Алі Хасан», – сказав Хамід, – «одержуй свої гроші, тільки спочатку поверни мені фотографію». Алі витягнув з-за пазухи халабі і зім'я те фото Вінстона Черчилля. Хамід, чиркнувши запальничкою, підніс до нього вогник. Почекавши, поки фотографія почорніла і обвуглилась, він розтер попіл руками і здмухнув його в море. «Тепер забудь про все, що ти бачив і чув. Немає нічого, крім пачки франків, на які ти можеш купити свої Фатімі. Півбазару ласощів». Хамід витягнув гаман і дав Алі невеличку пачку, яку відклав перед його приходом. На обличчі Алі з'явилося розчарування. «Ти чимось невдоволений, Алі Хасан?» «Спасибі», – відповів Алі, ховаючи гроші за пазуху. Він знав, що Хамід скупий, але не думав, що обіцяна винагорода буде така мізерна. «Зваж, Алі Хасан, якщо хто-небудь дізнається про нашу справу, на тебе чекає смерть. Не думаю, щоб ти поспішав від молодої дружини в обійми ангела смерті». Господар Фелюги тупнув по палубі ногою, викликаючи нагору матросів. «Саїде, відвези шановного Алі Хасана на берег, а ти, Махмуде, запускай двигун, зараз будемо зніматись з якоря». Коли Алжир зник за кормою і над водою залишилися тільки сині атласські гори, матрос Махмуд, який сидів біля мотора, гукнув господаря Фелюги: «Ану, Хаміде, підміни мене». Господар, шанобливо уклонившись матросові, усівся на його місце. Махмуд вміло закинув троси антени на щоглу Фелюги. Саїд
пірнув за борт і подав Махмудові герметичний контейнер, що зберігався в тайнику, вмонтованому у днищі фелюги. Потім Махмуд приєднав антенну до радіопередавача і увімкнув живлення. Поки грілись лампи, він ретельно виписав із таблички три стовпчики п'ятизначних цифр. Перш ніж надіти навушники і взятись за ключ, Махмуд уважно поглянув у бінокль, узявши його в Хаміда. Море було пустельне. Голосна морзянка, що сипонула у відповідь на його виклик, свідчила про те, що другий кореспондент був десь недалеко, можливо, в Сицілії. Махмуд швидко відстукав текст телеграми. По почерку відчувався радист високого класу. Дивні метаморфози нерідко траплялись у ті воєнні роки. Капітан і господар Фелюги, як виявилось, був слугою напівголого матроса. А неписьменний матрос, нездатний на перший погляд відрізнити аліф від хамзи і соняшних приголосних від місячних, розвідник і снайпер ефіру. Примітка. Знаки арабської писемності. «Все», – сказав Махмуд, закінчивши сеанс і ховаючи передавач у контейнер. «Тепер ефенді Хамід повний вперед до берега, поки нас не запеленгував сторожовик. Хай думають енгліси, що це виходило на зв'язок німецька субмарина». Через 3 години після виліту літака з Алжира Кальтенбрунер і Лахузен читали розшифрований текст радіограми, посланий з Фелюги Хаміда. Черчилль вилетів з Алжира у 7:40 на пасажирському літаку British Overseas Airways. Андреас. Сер Грінсленд дивився в ілюмінатор на землю, що віддалялося. Потім у розвороті він побачив на рівні крила вершину гори Лала Кредіджа. До неї було добрих 500 миль, але у прозорому ранковому повітрі здавалося, що вона зовсім близько. Літак лишив сонце, що сходило позаду, і рівно, гудучи моторами, летів уздовж залізниці, прокладеної між невисокими хребтами Малого Атласу. Коли пролетіли місто Сіді-Бель-Аббес, містрові Грінсленду набридли одноманітні напівпустельні ландшафти. Люб'язність вардеса допомогла йому відкинути спинку крісла, і він заплющив очі. Його секретар давно вже спав. Монотонний гул моторів заколисав містера Грісленда не гірше, ніж це робила няня в далекому дитинстві. Розбудило сера Грісленда кошмарне видіння. У вісні він удруге пережив жах, який пойняв його багато років тому під час урагану в Бенгальській затоці. Перед тим, як прокинутись, він відчув, що судно, на якому він перебував, провалилося кудись в безодню. Перелякано розплющивши очі, містер Грінсленд заспокоївся в ілюмінатор, лівого борту світило сонце. Секретар, який досі спав, дрімали багато хто. Тільки в сусідньому ряду хлопчаки-близнюки грали в якусь настільну гру. Літак іноді добряче шпурляли турбулентні потоки повітря. Мабуть, ці китки і навіяли йому у вісні спогади про той жахливий шторм. До Касабланки долетіли щасливо, хоча декого із пасажирів неабияк захитало. Особливо потерпала молоденька міс, якій самовіддано намагався допомогти засмаглий лейтенант у шортах. Ніс лейтенанта облупився від вітру і сонця, брови вицвіли, десь на півдні служить, догадався містер Грінсленд. Справді чорний квадрат з жовтим верблюдом, нашитий на рукаві його френча, був емблемою сухопутних військ району Персидської затоки. В Касабланці затримались майже на 2 години. Поки літак дозаправляли пальним і оглядали перед польотом над океаном, пасажири і екіпаж, не поспішаючи, пообідали в ресторані аеропорту. Молоденька міс і лейтенант обідали за одним столом із містером Грінслендом та його секретарем. У молодих людей з'явився неабиякий апетит. Міс Мері на земній тверді швидко зцілилася від повітряної хвороби, тільки економічний радник нехотя коперсався виделкою. «Боже мій, як я летітиму далі?» – щебетала міс Мері, смачно наминаючи роздбів. «Я думала, що умру на півдорозі до Касабланки. Не хвилюйтесь, міс», – заспокоював її секретар. «Над морем політ буде спокійніший». Відразу після зльоту літак взяв курс на океан. «Мамо, покажи нам, де Гібралтар», – попросили хлопчики-близнюки. «Гібралтар звідси ми не побачимо.
пояснив лейтенант з верблюдом на рукаві Френча. «Ми оминаємо Іспанію і Францію». Розчаровані хлопчики, які мріяли хоч з повітря поглянути на знамениту скелю-фортецю, де колись завзято бився барон Мюнхгаузен, знову взялися до своєї гри, почавши рухати фішки по яскраво розфарбованому полю. Містер Грінсленд знову заплющив очі, намагаючись не відставати від свого секретаря –